З 3 березня у Пологівському районі розпочалися страхіття війни. Інформація про масштаб вторгнення та його наслідки з'явиться у мережі пізніше через відсутність зв'язку та інтернету на окупованій території. Згодом стане відомо, що перший бій за Пологи тривав майже 8 годин. Із самого початку війни місто Пологи було готове до оборони, але підступний ворог, змовившись зі зрадниками, таємними шляхами пройшов у фланг наших військових формувань і вдарив по нашим позиціям. Наші військовослужбовці розповіли, що цей бій був занадто важким і тривав майже 8 годин. Один із полонених ворога визнав, що російські війська ніколи не думали, що таке невеличке місто буде так міцно тримати оборону і давати настільки жорстку відсіч. А відтоді бої у Пологівському районі точаться фактично щодня. Уже місяць однією з найгарячіших точок війни залишається Гуляйполе. Це багатостраждальне містечко є стратегічною точкою для ворога. По-перше, Гуляйполе розташоване на межі трьох областей. По-друге, ворог прагне будь-якою ціною прорвати лінію фронту, щоб оточити українські війська на Донецькому напрямку. Разом з обороною наші захисники йдуть у контрнаступ. Так, 31 березня стало відомо про 5 визволених сіл поруч з Гуляйполем. Це Затища, Малинівка, Веселе, Зелений Гай та Червоне. Проблеми місцевих мешканців Пологівського району з кожним днем лише посилюються. Більшість магазинів розбито та розграбовано. Через бойові дії надати гуманітарну допомогу у повному обсязі можливості немає. Силами волонтерів де-не-де вдається привезти продукти та ліки. Між Пологами і Гуляйполем йдуть найбільше зіткнення бойові і, відповідно, утруднена будь-яка діяльність. Разом з тим, регулярно їздять машини невеличкі, які на свій страх і ризик доставляють гуманітарну допомогу в зазначені населені пункти. Медичне забезпечення, наскільки це можливо, здійснюється. Але проблеми, які пов'язані з доставкою далі в населені пункти, сільські маленькі села, вона залишається досить складною, тому що добратись до них дуже важко. Гостро стоїть проблема необхідної медичної допомоги. З перших днів квітня окупанти захопили Пологівську центральну районну лікарню. Її територію частково замінували. Медичному персоналу та пацієнтам заборонили повертатися до закладу. Цікаво, що в приміщенні лікарні залишились поранені російські військові. У мережі дедалі частіше з'являються фото наслідків нових обстрілів сіл. Днями серйозно постраждала мала Токмашка. Перебувати в умовах війни та окупації жителям Пологівського району стає дедалі важче. Як жити далі і не втрачати надію, де знайти продукти та коли чекати допомоги. В той же час нікуди не зникла проблема мародерства. І тепер навіть у селах знають імена не тільки любителів легкої наживи, а й тих, хто давно співпрацював з ворогом та координував його дії. Українські військові закликають жителів Пологівського району активніше повідомляти про місця перебування ворога, його колон з технікою за допомогою спеціального чат-боту. Тримайся, земле Махна. Руслан Левицький, ТВ5.